вечора для вас працює інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. На початку стисло про основні події сьогоднішнього дня. У Миколаївському міськвиконкомі закликають об'єднати зусилля проти крадіжок комунального майна. Лише Миколаївводоканал з початку року не дорахувався 600 кришок водопровідних колодязів. Такі підприємства, які займаються життєзабезпеченням міста, к сожалению, теж не можуть з цим справитися. Обладнана всім необхідним кімната для тимчасового перебування демобілізованих бійців із зони АТО почала діяти від сьогодні на міському автовокзалі. Це стало можливим завдяки старанням миколаївських активістів. Волонтери нужны люди, которые хотят потратить своё время, послужить бойцам. На Миколаївщині встановився 5-й найвищий клас пожежної небезпеки. Лише за останні 4 дні в області ліквідували 17 пожеж на площі близько 6 гектарів. Далі про ці та інші події більш докладно. У міськвиконкомі закликають об'єднати зусилля проти крадіжок комунального майна. Сьогодні відбулась нарада, присвячена розробці комплексних заходів щодо цієї проблеми. Отже, далі подробиці в сюжеті Олени Міщенко. Телекомунікаційні та каналізаційні колодязі без кришок, непрацюючі ліфти. На жаль, це стало звичною реалією сьогодення. Миколаївці обурюються, але добре відомо, що саме дехто з жителів нашого міста повинен виникнені такої проблеми. Одні крадуть, а інші приймають викрадений метал. Як зазначив на початку зустрічі один з її ініціаторів, народний депутат Олександр Жолобецький, на сьогодні в обласному центрі не працює 41 ліфт. Лише Миколаївводоканал з початку року не дорахувався 600 кришок водопроводних та каналізаційних колодязів. Учасників наради ці дані дещо шокували, особливо коли приєдналися телефоністи та тепловики. К сожалению, в бюджеті такі суми предусмотрети невозможно. Вот. А те предприятия, которые занимаются жизнеобеспечением города, к сожалению, тоже не могут с этим справиться. Лише Миколаївліфт під час простої одного ліфта втрачає в місяць 600 гривень. Це лише плата за користування, не говорячи про ремонтні роботи і купівлю кабелю. Тим більше, що частину ліфтів відремонтовано за кошти городян. Виникає питання, деякі городяни крадуть самі у себе, піддають небезпеці власних дітей, коли несуть на пункт прийому металобрухту кришку від люку. Біля кожного люка чи ліфта міліціонера не поставиш. Открывается у нас, к сожалению, только каждое третье преступление связано с хищением металлоизделий. Милиция фактически лишена возможности работать, как говорят, по горячим следам. От момента хищения до момента приезда группы проходит иногда более суток, иногда даже больше. Жителі телефонують по факту крадіжки, але особливо в приватному секторі відмовляються називати крадіїв, яких, до речі, добре знають. Учасники наради намагалися виробити хоч якісь шляхи вирішення цієї проблеми. Підприємці, які займаються прийомом металу легально, а це лише 6 фірм, запропонували легалізувати всі 200 точок прийому металобрухту. Тільки тоді, на їхню думку, влада може покласти відповідальність за крадіжки комунального майна не тільки на безпосередніх крадіїв, а й на бізнесменів. А для цього потрібно врегулювати законодавчі питання. І тут на допомогу чекають саме від нардепів.